вдома. Як ви себе почуваєте? Так важко сказати, поки що якось, наче тут, чи там, не знаю, що сказати. Пожалуйста, Мурада, пожалуйста! Парамедик? Аеророзвідка. О, пташки. Ну, з поверненням мотелика. Слава Україні! Героям слава! Ще Ліль, цікавлять, в принципі, будь-які деталі там. Був один росіянин і називали його старшою. Тоха. 8-9 тижнів. Слухай, Лілька, можна заявити про воєнний злочин? Я буду поруч. Це що? Ліль, третій Майдан вже мирним не буде, січеш? Клеборт.